Привіт! Як зробити невеликий світильник з LED-стрічки на 12 вольт? Це перша частина серії відео на цю тему. У цій частині я розповім, що потрібно для того, щоб зробити такий світильник. Отже, нам знадобиться LED-стрічка. Будь-яка алюмінієва банка з-під пива або іншого напою. Ножиці. Рулетка. І трішки творчості. Почнемо. Як бачите, LED-стрічка з одного боку має клеєву основу, яка наклеюється на металеву банку. Чому металеву? Вона виконуватиме роль радіатора або охолоджувача. Адже стрічка при роботі нагрівається. Отже, відміряємо приблизно 1 метр стрічки. Цього буде достатньо, щоб забезпечити необхідне освітлення і обмотати банку. Відрізаємо посередині контактної групи. Що далі? На кінці стрічки знімаємо паперовий захисний шар. Починаємо наклеювати приблизно посередині. Це потрібно для того, щоб світло розповсюджувалось навкруги, а не освітлювало основу, на якій стоятиме банка. Можна намотувати щільно, так як на цьому відео, або з невеликим інтервалом. Як саме? Про це буде йти мова у наступному відео.
Готово! Перевіримо роботу світильника. Адаптер, який перетворює 5 вольт павербанка на 12 вольт, необхідних для живлення LED-стрічки. Приєднуємо плюс та мінус стрічки до відповідних клем адаптера. Беремо павербанк. З'єднуємо адаптер та павербанк через USB роз'єм. Виставляємо напругу 12 вольт. Світильник працює. Він дає достатнє освітлення. А як приєднати цей світильник до акумулятора, скажімо, від шуруповерта? І який ефект дає таке освітлення? Про це ви дізнаєтеся з наступної частини відео LED-світильник своїми руками. Дякую за ваш перегляд і підтримку мого каналу. До скорої зустрічі!